На 4 години пізніше, але все ж почалася 7-ма сесія міської ради. Депутати розглянули кілька десятків питань. Серед них виділили 86 мільйонів гривень на медицину, 27 – на благоустрій, 90 – на підтримку комунального підприємства «Запоріжжяелектротранс». Кошти з міського бюджету мають отримати і спортсмени. 1 мільйон гривень – срібний призер Олімпійських ігор Парвіз Насібов, а 5 призерів Паралімпійських ігор – по 500 000 гривень. Детальніше про сесію міськради розкажемо у наступних випусках новин.